На цьому відео народний депутат Олександр Шевченко змиває з себе бруд. Облили Сашу Шевченка, от сволочі. А на цьому відео Олександр Шевченко називає причетних до даної пригоди. Сьогодні в день мені зателефонував власник Івано-Франківської будівельної компанії «Мельник Груп Девелопмент» Іван Мельник. Він запропонував зустрітися. Я зустрівся з Іваном Мельником і цим його партнером-бандитом. Вони зразу ж почали погрожувати мені, вимагаючи, щоб я не висувався до Верховної Ради України від міста Івано-Франківська. Бо в окрузі, як вони казали, повинен перемогти юрист пана Мельника Олександр Богачов, якого вони намагаються висунути від партії «Слуга народу». За словами начальника Івано-Франківського відділу поліції Івана Кавінського, поліція розглядає дві версії інциденту, що трапився вчора з нардепом. Це хуліганство та політичні мотиви. По даній справі порушено кримінальне провадження за статтею 296 частина 2 Кримінального кодексу України, а також за статтею 157 частина 3 Кримінального кодексу України. На даний час кримінальне провадження перебуває на контролі керівництва Івано-Франківської області, а саме начальника управління Голубаша Володимира Валентиновича. На даний час проводяться всі слідчі дії з метою встановлення та притягнення осіб до кримінальної відповідальності за даними статтями. Прес-секретар партії «Слуга народу» Тетяна Циба сьогодні впродовж дня не змогла прокоментувати цю ситуацію. Я зателефонувала до юриста Олександра Богачова, якого згадує депутат у своєму відео. Його номер телефону був недоступний. Галина Марійчук, Андрій Шостакевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати».